Вітаю! На телеканалі «Сфера ТВ» новини. Якими подіями запам'яталась середа, 19 серпня? Дивіться далі у випуску. Поліцейські склали два протоколи про адміністративне правопорушення на продавців, які торгували баштанними фруктами та овочами по вулиці Хмільній. Адже торгівля в тому місці заборонена. Тож яке покарання загрожує та що самі люди думають про ситуацію, розкажуть наші журналісти. Працівники Рівненського відділку поліції впродовж карантину щоденно здійснювали перевірку дотримання протиепідемічних норм торговцями. 17 серпня по вулиці Хмільний під час такої перевірки було виявлено громадян, які здійснювали торгівлю баштанними. На них поліцейськими було складено два протоколи про адміністративні правопорушення, які передбачають штраф в сумі 17 тисяч гривень. Під час перевірки документів даних осіб вони не пред'явили жодного документа на здійснення підприємницької діяльності, на здійснення торгівлі в даному місці, на оренду, будь-яких документів, які дозволяють на даний час торгівлю в даному місці. Ми склали два протоколи. Стаття 160 – торгівля з рук у містах, у невстановлених місцях. І також склали порушення карантину, тобто стаття 44 зі значком 3. В зв'язку з тим, що дані особи, які здійснювали діяльність підприємницьку, чи здійснювали торгівлю з рук, порушивши карантинні норми, не пред'явили будь-яких документів, що підтверджує їхню законну діяльність, тобто торгівлю в даному місці. Продавець баштанних говорить, що вони вимушені стояти на цьому місці, оскільки на ринок їх не пускають. Та й поліція до них приїздить не вперше. Почалось давно. Приїжджали сюди торгівлі відділ, санстанція приїжджали, предупреждали, здесь нельзя торговать. Отак. Нічого не писали, закривали. Один-два дні не працювали, потім самі самостоятельно відкривали, тому що не будемо вже воровати. У нас теж діти є, треба їх годувати, вони мають право жити теж на цій землі, вони громадяни. На місце конфлікту приїхав депутат Рівненської міської ради. Причину свого візиту він коментувати відмовився, проте почав запевняти, що незаконною є торгівля саме по вулиці Здолбунівській, а не Хмільній. Проте, згідно з рішенням комісії ТЕБ та НС, торгівля баштанними в Рівному дозволена лише на ринках та вулиці Млинівській. Аліна Пучка, Віталій Лазарчук, випуск новин. Рівненська міська лікарня за номером 2 отримала ІФА-аналізатор. Раніше такого необхідного нині обладнання у них не було. І пацієнтів доводилося направляти до центральної лікарні, а це збільшувало час очікування результату. Тож скільки тестів тепер зможуть проводити за добу? Дивіться далі у сюжеті. Зробити ІФА-тест відтепер можна у міській лікарні номер 2, адже сьогодні їм передали аналізатор для проведення імуноферментного аналізу. Голова Рівненської облдержадміністрації Віталій Ковль разом із благодійним фондом «Громада Рівненщини» та IT-компанією «Заграва Геймс» вже вкотре за час карантину в Україні допомагають лікарням області. Міська клінічна лікарня номер 2 вже давно чекала цей апарат. Це допомога всьому місту і всій області, тому що зараз потужності, які ми можемо робити на лабораторіях, розширяться. Ми робили близько 850 в день. Сьогоднішнім обладнанням ми зможемо зробити на 96 в день більше. Тим більше, що передається таке аналогічне обладнання в Дубенську міську лікарню. Від громади Рівненщини дякуємо вам. І дуже важливо розуміти, що безпека громадян – це задача номер один. Від початку карантину у благодійному фонді «Громада Рівненщини» створили спецфонд «Стоп-вірус» для допомоги медикам області у боротьбі із COVID-19. Лікарням Рівненщини передавали обладнання, засоби індивідуального захисту загалом на понад 4 мільйони гривень. І це ще не кінець, адже фонд далі продовжує свою роботу. Сьогодні відбулася передача благодійної допомоги у вигляді комплекту ІФА-аналізаторів. Це обладнання, яке допоможе в тому числі проводити тестування ІФА і проводити різноманітні аналізи, там пов'язані з алергічними реакціями і певні специфічні види. Ринкова вартість одного такого аналізатора – близько 360 тисяч гривень. Допомогти медикам та долучитись до проекту може будь-хто. IT-компанія «Заграва Геймс», що спеціалізується на розробці комп'ютерних ігор, з початку карантину розпочала співпрацю з фондом та допомагає фінансово. Ми зосередилися в першу чергу на допомозі саме лікарям, тому що вони знаходяться саме на гострі атаки, так би мовити, і тут дуже важливо не стільки захистити пацієнтів, як захистити лікарів для того, щоб вони могли надавати допомогу вже безпосередньо хворим. Ігор Кравченко також співпрацює з фондом ще з березня цього року, допомагає у закупівлі необхідного обладнання та доставці його до лікарень. Ми розуміємо, що це дуже важлива задача, стратегічно важлива задача, тому що це виклик, який стосується всього суспільства, всієї держави.
І ми впевнені, що в дійсності виклики вони долаються лише спільно, лише разом, тоді, коли кожен об'єднує свої зусилля. Головний лікар медзакладу Олександр Шегера каже, що такий аналізатор навіть і після закінчення пандемії коронавірусу стане їм у пригоді. Адже з його допомогою можна визначати онкомаркери, алергени та робити інші аналізи. Також на базі лікарні працює призовна медична комісія. І всіх призовників потрібно тестувати методом ІФА. Згідно наказу обласного управління, ми проводили це вівторок-четвер. Ми їх возили в центральну міську лікарню і є в центр громадського здоров'я. Як коли ми запустимо цей апарат, то просто ці питання з призовної комісії відпадуть самі по собі. Ми будемо проводити їх на базі нашої лікарні і будемо давати швидко, ефективно ці результати аналізу на призовну комісію. Ідентичний ІФА-аналізатор сьогодні передали ще й у Дубенську міську лікарню, яка є опорною у боротьбі із COVID-19. У Рівному шукають кандидатів депутати. Стати ним може кожен, хто має ідеї щодо розвитку міста. Досить заповнити анкету, розповівши про своє бачення. Деталі у сюжеті. Можливість стати депутатом Рівненської міської ради є у кожного, адже з понеділка партія «Слуга народу» в Рівному розпочала проект «Народний кандидат». У його рамках кожен, маючи бажання змінити життя міста, може приєднатись до команди та стати кандидатом в депутати Рівнеради. Але все ж є певні критерії відбору. Є кандидат. Це кандидат, це можливо буде якийсь керівник спільноти, його має видвинути чи громадська організація, чи трудовий колектив, чи якась експертна спільнота. І також ми можемо долучити ті партії, які не беруть участі у виборах в міську раду. Вони подають свою програму, зрозуміло, що цього кандидата має підтримати не менше 10 осіб. І він має нам запрезентувати якісь свої цікаві ідеї. Для того, аби взяти участь у проєкті, потрібно заповнити анкету та чекати результату. Подати заявку можна до 30 серпня. Перші кандидати не примусили себе чекати. Олександра Коваленко приєдналась до команди «Слуги народу» ще минулого року як помічник народного депутата. Жінка каже, що має багато ідей, які б хотіла реалізувати у Рівному, тому і зареєструвалась у проєкті. Мабуть, мало мати ідею. Потрібно вміти її втілити в життя, довести до логічного завершення і працювати на результат. І якщо такі люди є, а я знаю, що вони точно є у Рівному, то я вважаю, що їм просто є шанс це спробувати. Ще один учасник Євген Савчук також працює з командою не вперше і вже встиг долучитися до загальнонаціональних проєктів, тому має ідеї, що можна змінити у нашому місті. Завдяки цьому проєкту є можливість стати також публічно стати кандидатом в депутати міської ради. На сьогодні я є частиною команди, але вирішив прийняти участь в цьому проєкті, тому що я вважаю, що в даному процесі дуже важлива публічна конкуренція між кандидатами. Олександр Салійчук, який вже рік як народний депутат України, запевняє, що проект такого формату дозволить змінити устрій місцевої влади. Ми дійсно хочемо залучити до команди і до політики людей, фахівців у різних галузях, активних громадян Рівненщини, представників громадських організацій. Саме такі люди повинні безпосередньо приймати участь у розбудові області, міст, селищ та сіл. Тому таким чином я вважаю, що саме такий формат дасть можливість дійсно перезавантажити владу на місцях. Заявки прийматимуть до 30 серпня, а вже з 31 серпня по 4 вересня триватиме громадське обговорення кандидатів та після відбору оголосять переможців проєкту. Напередодні великих релігійних свят у Рівненській облдержадміністрації вирішували, як проводити богослужіння під час посилення карантинних обмежень. Який план дій напрацювали – дивіться у наступному сюжеті. З понеділка кілька районів Рівненщини – Рівненський, Костопільський та місто Дубно – потрапили до червоної зони адаптивного карантину. А це означає, що там повернулись до жорстких протиепідемічних заходів. А зважаючи на те, що попереду релігійні свята та віряни швидше за все, попри заборони, ходитимуть до храмів, голова Рівненської облдержадміністрації Віталій Коваль скликав нараду з представниками духовенства області. Область вже втратила 111 наших жителів, які померли внаслідок захворювання ковіду. У нас майже 8 тисяч хворих. В активній фазі зараз на лікуванні 2 тисячі. Тому в черговий раз будемо звертатись до вас, шановні святі отці, за допомогою і
за координацію дій. Віталій Коваль відзначив, що завдяки взаємодії духовництва, влади та силовиків під час великодніх свят вдалося запобігти масштабному поширенню коронавірусу, тому і зараз потрібно вжити усіх необхідних заходів. Без взаємодії з вами нам би не вдалося втримати ситуацію, і саме завдяки вам ми часто доносили до наших громадян правильні посили, меседжі. Громада через вас дослуховувалась, громада дуже часто давала зворотній зв'язок, і від вас звучали і пропозиції, і правильні поради. Представники духовенства дослухались до прохань керівництва області та пообіцяли зробити все можливе, аби під час богослужінь зменшити скупчення людей. Ми підтвердили, підкреслили ту тезу, що нам треба всім працювати по дотриманню карантинних заходів, по наведенню порядку під час богослужінь, витримка дистанції, захисні маски. Великий акцент зробився на превентивних заходах, тобто свідомість і саме свідомість ось цієї серйозної ситуації, яка сьогодні існує у всьому світі. Фактично Бог вчив людей щодо ізоляції в таких критичних переживаннях, моментах, коли появлялась хвороба, яка поражала багатьох або загрожувала багатьох. І якщо ми дивимось і синайське законодавство, і новозавітні принципи, то тримання на віддалі від джерела інфекції – це воля Божа для розумних людей, які хочуть жити. Одне із 12 найбільших свят у році відзначають 19 серпня. Це Преображення Господнє. Цього дня люди йдуть до церкви, аби освятити плоди нового врожаю – яблука, груші, сливи, виноград. Наші журналісти вирішили дізнатися, скільки коштує зібрати святковий кошик та які фрукти люди купували найбільше. Преображення Господнє – це одне з 12 найбільших свят в році, яке відзначають 19 серпня. Це день згадується подія, коли Ісус Христос разом зі своїми учнями піднялися на гору, де і сталося преображення. Обличчя Ісуса засяяло, одяг став білосніжним, а з неба пролунав голос Бога. Господь своїм найближчим ученикам – Петру, Якову та Іоанну – явив себе як Месія, про якого провістили пророки старозавітні, саме тому явився Ілля і був присутній при преображенні. І також явився представник Старого Завіту, пророк Мойсей, якому був даний закон старозавітній. І ось вони разом з Христом розмовляли про те, що йому належить піти в Єрусалим і постраждати за гріхи людства. Його ще називають літньою Пасхою, в народі більш відомий як Яблучний Спас. Така народна назва носить символічний характер, оскільки цього дня в церкві освячують яблука, груші, виноград та інші фрукти. Ми радіємо, тому що ми прославляємо сьогодні, в народі називається Спас, так? Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, який визволив нас від прокляття, гріха і смерті. Чому ми сьогодні освячуємо яблука і різні плоди? Тому що ця традиція бере свій початок ще з давніх часів, ще навіть Старого Завіту. Всі плоди, вони кожного року освячуються. Вони приносились колись в Старому Завіті в храм і освячувалися. Пізніше ми освячуємо їх також. Чому? Тому що після гріхопадіння осквернилася вся природа. Люди до церкви принесли фрукти. Ті, хто не встигли освятити мед та лікарські трави на маковія, зробили це сьогодні. Проте основним атрибутом в кожному кошику залишаються яблука. Святять яблука, грушки ми так і підбирали, а кошик обійшовся недорого, ну, можливо, гривень 100, цвітковий кошик. А що, окрім яблук і груш, є ще у вас? Сливки, виноград. Знаю, що люди святять персики, нектарини, ось таке. Освячували зілечко, так, освячували яблучка, груші. Дуже так сумно, що дітки наші не могли прийти в зв'язку з цим вірусом. Але будемо надіятися, що Господь буде милостивий до всіх нас. Яблуки, яблучний спас. Ясно, що виноград, бо він уже не достиг. І мед, хто ще не встиг. І грушки, і сливки. Да. Все, що є. І персик вже в нас, він прожився в нас, в нашій температурі. Так що все, що є, що Бог дав. І ми раді поділитися своїми друзями. Традиція освячення фруктів прийшла з Візантії. Тоді кожна віруюча людина завжди приносила в храм виноград та яблука, які достигають в цю пору. Аліна Пучка, Дмитро Грабовський, випуск новин.
Наразі це всі новини. Більше інформації традиційно шукайте на нашому сайті sfera.tv.com.ua. До зустрічі!